У нас сьогодні гість, якого ще ніколи не було в Let's Go Show. Вперше в нашій історії. Тут... Хочеться сказати, що молодий артист, исполнив Butterfly, вривається к нам в студію, і ми так і скажемо, але це і відбувається. Ми ж можемо продовжувати цю історію. Добро пожаловать в Let's Go Show! Святослава Карчук, Океан Ельза, доброго ранку! Всім привіт, я дуже радий тут бути. Я справді хотів підіграти, справді, молодого артиста, але оскільки в нас тепер веб-камера, да, то я боюсь, що... ніякі молодильні явличка мені не поможуть. 25 років кар'єри так просто не проходять, тому зробити ви... Можна сказати так, молодий артист не молодого віку. Ні, на самом деле, якщо по-чесному, я просто від себе. Для мене змінення пройшли мінімальні. Ну, просто це як мужчина мужчині, просто я не замітив, як це змінилось. Отряд не замітив, да, ще я думаю, що твій голос знає вся Україна, і навіть коли ти розмовляєш, а не співаєш, тому тобі дуже важко вдати. Це, до речі, дуже смішна історія, тому що пройти десь, умовно кажучи, інкогніто, дуже складно. Наприклад, в мене було зараз під час карантину, ми всі ходимо в масці. Я прийшов в масці, запам'ятайте це. На охороні пройшов. Відповідальний. Так, я відповідальний. Я взяв спеціально. Але, про що я хотів сказати, що ти йдеш, ну, наприклад, не знаю, в магазині. От, так, капюшон, так? Чорна кофта, да, ми зрозуміли, маска. Ты хочешь показать, как ты выглядишь на людях під час карантину? Вы это не увидите, но в общем здесь происходит полное переоблачение. Здесь маска и на глазах. Я, значит, так вот прихожу в магазин и просто на кассе что-то скажу. И я просто розумію, там продавщица говорит: ой, добрый день. Ёлки-палки, я по голосу. По голосу, так реально, так правда, видно, да, тільки очі, так, і здається, що зовнішньо не впізнати, а по голосу тебе можна впізнати так, завжди. Так що все, привіт всім ще раз. Привіт, ти прийшов з прем'єрою пісні, це другий сингл з альбому, який ви тільки готуєте, який має вийти наступного року, за вашими планами. Ну, ми плануємо так, як і всі ми плануємо, знаєте, це така справа, що 20-й рік нам показав, що... Як це? Ніщо не вічне під місяцем. От, я сподіваюся, що все-таки колись, якомога швидше, епідемія закінчиться, локдаун знімуть, карантину вже більше не буде, і ми вернемося до життя as usual. От, але поки що робити плани, коли саме вийде альбом, дуже складно. Ми навіть, ви ж знаєте, це для того, щоб... Як би сказати, цю паузу довгу, яка вже затягнулася, якось прожити легше, зробили я власне придумав такий акустичний спеціальний проект, який називається «Оранжерея». І будемо десь весною його показувати людям, поки не можна робити стадіонних концертів. Але «Оранжерею», а альбом «Океану Ельзу» ніхто не відміняв, тому ми готові. Готуємось, готові і чекаємо просто правильного моменту. Слав, ну, океани, вони ж не тільки стадіонні, ви ж теж збирали і Палац Україна, коли вже могли збирати стадіони. Задовбало сидіти в якихось закритих приміщеннях, хочеться простору. От для того, хай буде «Оранжерея», мій сольний проект для театрів, а з океаном ми хочемо стадіон. Тим більше, що альбом, який ми збираємося випустити, особливо після того, як всі самі ліричні пісні я звідти, ну, забрав, і ми вирішили зробити для них зовсім акустичні аранжування «Оранжереї». Виходячи з цього, там залишилось, ну, це буде, може, самий роковий альбом за, якщо не за всю історію, то принаймні за останні роки так точно. Там, крутий тізер. Прямо там тик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. От, і причому він буде великий. Це який був інструмент? Це був... лічильник. Да, используйте для записи. По поводу записи песен, наоборот, карантин должен был поспособствовать количеству материала, так, потому что хочется же творить. Так, и да. Є. И недавно я давав интервью для, до речі, дуже класного фільму, знаєте, «Спалах», зараз да, фільм про да. українську музику. Я от за тізю, що я там, значить, буду. От, і вони кажуть так, от молоді музиканти зараз, і багато хто взагалі дуже переживає, а індустрія зупинена, роботи нема, ну, типу, всі в депресії. І я кажу, послухайте, мені це не зрозуміло. Не зрозуміло не тому, що там у всіх нема роботи, всім складно, але коли такий час, це час творити. Всі справжні творчі люди мають сидіти зараз в студіях біля своїх інструментів вдома, не знаю де, і просто робити, коли в тебе є час займатися творчістю. І людина, яка зараз ниє, це означає, що вона не творча людина. Тому що творчість, вона просто бурлить в такі складні часи.
після найбільші шедеври останніх там 100 років з'являлися в літературі, в музиці, в мистецтві після Першої світової війни і, відповідно, після Другої світової війни, коли коли нарешті наставала такий момент радості. Але ж творились вони дуже часто під час війни. Тому я думаю, що це правильно, дуже розумна думка. Я написав купу пісень. За останній рік я написав, можливо, я не виключаю, що може десь стільки само пісень, як за останні 3, а може й 5 років. Ми навіть думаємо, що цей альбом, який зараз буде, він може бути більше, ніж звичайний формат. Тобто, може, там буде суттєво більше пісень, як на 2 альбоми. От. Але поживемо, подивимося, давайте наперед не забігати. Так, два легендарних моменти случилось. Один случится, один только что был. Впервые за 8 лет Let's Go Show у меня появилась умная мысль. Я просто в восторге. Это фантастика. Ні, це просто в тебе хороший психоаналітик з'явився. Наконец-то. Я ждал. А, да, все, понял. Отменяется первое легендарное событие, а второе намечается. Ні, не отменяется. Це значить, що тобі допомогли зрозуміти, що в тебе не були дуже часто умні мислі. Просто ті, які зараз про це подумав. Це не перше. Если просто первый раз, когда ты по ней подумал. И есть свободное время. Святослав, становитесь нашим соведущим. Давайте. Є одна проблема. Проблема в тому, що я не великий фанат вставати супер-супер рано. Френк теж. На 9 я ще приходив, а от на 7 чи на 6... Значить, будемо мінятися, тому що дуже совпадає. Второй легендарний момент – це презентація пісні, яка війде в новий альбом, коли він з'явиться. Так, і тримається, як ти сам сказав, це класичний «Океан Ельзи», на відміну від багатьох пісень, які там будуть. Для мене так, тому що вона мені... по-перше, я написав дуже швидко, буквально за один день. По-друге, ми її дуже швидко зробили для неї аранжування. Єдине, що тут дуже для мене цікаво, це аранжування струнного оркестру, яке писав Мілош Єліч, який дуже красиво, мені здається, зробив дуже красиву роботу і прямо такий джеймс-бондівський вайб додав до цієї пісні. От, я завжди жартую, що це пісня, назва тримається, мабуть, найоригінальніша назва пісень в українському шоу-бізнесі. Я коли вчора випадково, я просто загуглив на всякий випадок, і я зрозумів, що подивився, чи вже є в iTunes наша пісня, вже сьогодні є. От, я зрозумів, що там десь 10 пісень від різних виконавців з назвою «Тримай», від «Бумбокса» до Кристини Соловії, від там, їх багато, коротше. Це перша сторінка, а потім, якщо вторую, до третьої сторінки не дійшов. І я подумав, що це навіть круто. Знаєш, якщо б таких пісень було одна ще, то було б, називати пісню, щоб всі будуть путати їх дві. А так це цілий флешмоб, йолки-палки. Даєш, тримай побільше кожного року, кожного артисті. На платформі «Тримай» це, і весь день. Коротше, я придумав девіз. «Тримай» – це символ української музики. Давайте запускати цей символ в ефір. Давай, прямо зараз, прем'єра. На радіо «Енерджі», «Океан Ельзи», «Тримай». Поздравляємо! Дякую велике. Класно, що це на радіо «Енерджі», нехай ця пісня вселяє енергію. Вона насправді хоч і має такий досить, я би сказав, драматичний текст, але на мене особисто вона діє якраз дуже енергетично, тому що вона... Там же ж хитрість цієї пісні є. Там, коли я співаю униз, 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 а всі інструменти грають вверх, вверх, вверх. Обманка? Музикальна хитрість. Музикальна обманка. Воно в цей момент... трошки відбувається такий дисонанс, який мені здається насправді збурює все. Це коли ти тече в одну сторону, а ти в іншу сторону, і в тебе починає такий ах. Это получается, ты как будто бы вниз, а тебя вверх подкидывает. Да, да, тримає. Я понял. Тобто ти кажеш, інакше зірвусь униз, а насправді вище, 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 вище. Ну слухай, це може моя якась внутрішня асоціація, але я щойно була не тут, а на якомусь стадіонному твоєму концерті. І вже я уявляю, як це відбувається там, тому дуже хочеться, щоб закінчилося все і зібрався стадіон. Я персонально тебе запрошую на концерт. Дякую. Перший же ж, який буде в першому ж місті, якому захочеш. Сейчас как раз получается, во-первых, это классно. Это можете записати. Сейчас подождите, тогда и я пару комплиментов скажу, секундочку. А я, знаете, что все... Билеты уже закінчились. Понял, опоздал. После короткой паузы мы продолжим тут улайн. Я все одно даруюсь завжди 2 билета. Только меня никто не возьмет. А так, это отличная информация. Спасибо большое, Святослав Вакарчук. Еще у нас здесь в студии, еще побалуемся и поболтаем, и про клип поговорим, и про, в общем, что происходит.
Океан Ельзи, ми вже запрем'єрили. Тримай, ще раз тебе вітаємо. Привіт. Слав, з прем'єрою. Тримаю вас і себе за руки і радію з цього приводу. А ми все, поки ми що кружимся. Тримаємо тебе. Дуже скоро з'явиться на Ютубі, я так розумію, на вашому каналі, кліп на «Тримай». Так, да, буквально, я так розумію, о 10? Хвилин через 15-20, так. Да. 15-20 минут и появляется клип. Да. О, ребят, ставьте таймер, засекайте время, заходите и смотрите, будьте первыми. Что, как снималась работа? Легко далась, нелегко? Насправді, це кліп повноцінне кіно, маленький фільм. Я дуже радий, що сталося саме так. Фактично, там це історія, це кінофільм, це не кліп про групу. Наприклад, кліп «Коли ми станемо собою», який ми випустили, от перший сингл з альбому, там, це все про студію, про групу, про повернення до себе, про те нагадування, що ми існуємо. А тут зовсім інша історія. Це, я б сказав, дуже важлива історія про те, як важливо самому приймати рішення в житті. Тому що, якщо це рішення від душі, і якщо ти його не прийняв під тиском обставин, рано чи пізно ти все одно до цього повернешся. От. І я думаю, що це дуже важливо для всіх нас. Коли ми робимо щось не тому, що ми так хочемо, а тому, що так навколо всі нам кажуть, або так обставини складаються, ми так думаємо, нехай вже так буде. То потім, рано чи пізно, ми все одно в цю саму річку заходимо. И думаем, чему я это не сделал, не знаю, 10 лет тому, или 5 лет тому. Когда снимается такой клип, и когда закладывается такая идея, такое есть ощущение, что не хватает 3-5 минут для клипа, что это должен быть какая-то короткометражка минут на 30, саме не знаю. Саме так и есть. Я очень рад, что этот клип снимал талановитый хлопец, его зовут Андрей Кириллов, он долгий час прожил в Америке, и сейчас фактично випадково був в Україні, він там навчався і знімав, і так далі, і так далі. І ми буквально випадково перетнулися, і ідея, яку він запропонував, і взагалі підхід його, мені дуже сподобалось. Він зняв його сам, мається на увазі сам, як оператор, як режисер. Нам допомагала компанія Radioactive, яка завжди з нами працює, але от він сам бігав з цією камерою, сам шукав, сам знімав, тому такий трошечки в якомусь сенсі неукраїнський погляд на речі там. От, хоча український в душі, але не український по формі, я так. Учитывая компанию, которая помогала вам, и то, что эта компания работает и с Netflix, и со всеми мировыми клипмейкерами, и так далее. Все там будет красиво. Да. Заходите, смотрите. Да, я теж так думаю. От. І це ще там багато кадрів нашого з вами улюбленого Києва, хоча він ми там не знімали туристичні місця. Там якраз дуже повсякденний Київ. Автобус, який на лівому березі йде на Троєщину, якісь там розв'язки, будинки. Прощальний автобус, ми його так називаємо. Так, Слав, ми пропонуємо тобі пограти в гру. Давай. Давай перед тим, як перейти к ігрі, ми просто говорили про відеороботи, перейшли на фільми. А, точно. Рекомендація у нас є. Слав рекомендував класний фільм. Так, я просто всім дуже рекомендую піти в фільм. Він називається «Ще по одній». Це датський фільм, він зараз іде на кіноекранах, така трагікомедія. Я впевнений, що це буде один з найкращих фільмів року. І всі, хто любить хороше, якісне, в міру смішне, але й дуже серйозне кіно, підіть подивіться. Рекомендувати вживати вам занадто багато алкоголю я точно не збираюсь. Але під настрій в правильній компанії – з гарним, ще раз кажу, з гарним посилом, чому б і ні. «Ще по одній» називається фільм. Так. Ми, по-моєму, зараз повинна була прозвучати «Наливай», так? Ну, є таке ощущення. Я зараз як Черчилль казав, що поки я був молодий, я старався не пити до обіду. З віком я стараюсь тепер не пити до сніданку, так? І з цим, Слава, ми переходимо до гри. Паузочка. Я переболтав. Ти переболтав. Все, я понял, да. Ми ж ще вместе, ми ж вже рішили... Триматися. Я тут. Чому піти? Гурт «Океан Ельзи», Святослав Вакарчук сьогодні наш гість. І єдине, що ми ще не зробили, ми не пограли. Слав, ми завжди в Let's Go Show граємо в ігри. Я і готовий. Тому тут ти не відхрестишся від цього. Але ця ігра не проста. На гроші? Фактично, на інформацію. Ми граємо на таємну інформацію. Ну, давайте попробуємо. Здесь просто ігра називається «Хто я?».
И давайте здесь будут вопросы, связанные с жизнью. Давайте. Про жизнь. Три варианта ответа. Но если неправильно отвечаешь, то должен рассказать историю, которую либо никто не знает, либо за которую неудобно. Добре. Как быстро согласен. Я не ожидал. Я готовий. У мене так багато історій, за які мені невдобно, як ви кажете, що я готовий. Це мені дуже легко. Хочеться озвучити і извиниться, да? Тогда начинаем. Я ж ради цього прийшов в ефір, щоб покаятися. Тогда добро пожаловать в игру «Кто я?». Значит, первый вопрос. Я знаю, что есть нелюбовь, когда называют Вячеслав Иванович. Ну, безумовно. Да. Потому что меня взагалі-то звати Святослав, а не Вячеслав. Вот. И однажды на вот такое обращение было сказано. Я и Вячеслав – это как? И вот три варианта ответа. Я уже забыл. Это было ваших коллег каких-то по радио буквально такого. А какие варианты? Небо и земля. Вариант 2. Помидоры и Эль Кравчук. Вариант 3. Океан Эльза и Бритни Спирс. По-моему, помидоры и Эль Кравчук. Это супер странное сравнение. Но такое не сравниваю вообще. Но это правильный ответ. Серьезно? Да, это правильный ответ. Хорошо, так, двигаемся дальше. Я так разумею, что это за свеженького, да? Это было нескладно сгадать. А второе, это ошиблись в эфире, да, сказали... Не, ну просто меня уже называли, как я уже был и Вячеслав, и Мстислав, і Ярополк, і вже і всі виберіть будь-яке давньоруське ім'я. Так, а були жінські імена? Или все по-мужски ну, шли? Ну, слухай, якщо можна просто Слава, то тоді це ж для всіх. Так, второй вопрос. Это цитата сейчас будет. Я могу это описать словом с трех букв, в котором есть буква Х. Это цитата. Ну, можливо, не знаю. Дочекайся, УМХ. Не-не-не, да. Да, но к чему относилась эта цитата? Вариант 1. К выступлениям под фонограмму. Я могу описать это словом на три буквы, и одно из них Х. К дочери ее подростковому возрасту. Или третье, к самому первому выступлению группы «Океан Эльзы». Какое из этих трех событий можно описать тремя буквами, одна из которых буква Х? УМХ не підходить вже, да? Підходить. Та, я здаюсь, чесно. Боюсь зараз зайти в заборонену територію. Тобі не треба слово згадувати. Не всесі, да. Слово я готовий, чесно, я готовий це слово озвучити в будь-який момент. Я його зараз озвучу, і це друге слово. Я якраз то, яке мало. Я не знаю, що ти. А що ти подумав за слово? Про що ж ми подумали? Я подумав, що ви подумали за хайп. Хай. Там 4. Просто хай, просто хай. Одним словом, я здаюсь, щоб інтригу таке тримати. Это слово какое? Та не пам'ятаю я слово. Слово жах. А, жах. Слово жах. А тепер скажи, до чого це відноситься? Ну, це могло відноситись до будь-чого. Я думаю, що першого нашого виступу спокійно могло відноситись. А относилось к дочері його подросткового возрасту. Ну, це теж правда. Такой же жах. Так що я маю щось розказати. Да. Окей, коли мені було... зараз я подумаю, що розказати з такого. Багато, насправді, а ми вибираємо час возраст? Я думав, вспоминається якийсь точний. Ні, ну точний, так. Да. Коли мені було десь років 5, чи десь якомусь такому, може трошки більше, 6. Ні, я вже був в школі, я пішов в школу 6 років. Я там продавались булочки за 3 копійки. Такі, ви вже їх не пам'ятаєте, а такі були маленькі булочки, вони коштували 3 копійки. Я хочу предупредить, що срок годності преступлений може бути немножко більше, ніж. Одним словом, я з'їв цю булочку прямо в магазині, фактично присвоївши її. Не розчитавшись, 6-літній мальчик просто підходить і починає кушати булки. Да, одну. Булка. Він не крав, він з'їв. Мені дуже соромно за це, чесно. Я хочу офіційно про це признати. Я, до речі, мені справді це соромно. А магазин ще існує? Сподіваюсь, ні. У них там почався кризис. Але насправді, ну, мені правда було соромно. Я тепер думаю, що важливо вчити своїх дітей, ну, завжди говорити правду. Тому що я багато років про це нікому не розказував, потім розказав. Есть история о том, что некоторые плохие поступки иногда хорошо заканчиваются. Возможно, был недосчет булки, уволили продавщицу, которая... И она стала жить нормальной жизнью, да? И она сейчас поет, и мы можем назвать ее имя. Ладно, все. Да, с этим закончили. Спасибо большое за игру. И дякую тебе за премьеру. Окей, дякую вам. Насправді, всім гарного настрою. Тримайте себе, ну, знаєте, в руках тримайте себе, але деколи відпускайте. Але тримайте навколо себе тепло, радість, щирість близьких друзів. Нехай у ваших родин, ваших близьких, батьків, дітей, всіх, хто в кого є, завжди все буде добре. І, знаєте, хочеться з наступаючим новим роком побажати всім
щоб цей рік був справді успішнішим, ніж той, в якому ми зараз. Це не так складно, але тим не менше, давайте тримати кулаки. Ми дякуємо тобі за ефір.